«Ревізор» у Дніпрі. Одноіменну виставу Миколи Гоголя покажуть в театрі драми та комедії. Сюжет твору актуальний і досі, переконує режисер постановки Антон Меженін. Його запросили із Києва. Для дніпрян постановник готує класичну п'єсу у своєму сучасному баченні, яка, впевнений, не залишить глядачів байдужими. А поки тривають репетиції, за кулісами театру побувала наша знімальна група. Неприятнейшее известие. К нам едет ревизор. Раз, пошли, отлично. Несумлінні чиновники 19 століття. Сюжет актуальний і сьогодні, каже режисер-постановник. Він переконаний, у сучасному світі таких не менше. Українське суспільство, воно політизовано. Ми пропонуємо глядачу подивитись на це з творчої точки зору. От до чого можна дійти, якщо не працювати, так би мовити, над собою. Текст твору залишиться авторським, каже Антон. Проте засоби виразності будуть сучасними – музика, пластика та акторська подача. Він каже, намагається, аби глядач сприйняв п'єсу поза часом і поза простором. Ті, хто любить образне мислення, ті, хто любить якісь метафори, паралелі, кому притаманно таке художнє мислення, от тим глядачам буде цікава ця вистава. Щоб люди, які дивляться цю виставу, які продивляться цю виставу, можливо, десь себе навіть впізнали. Тобто це повинно бути на сучасний манер, на сучасну трактовку, плюс до цього динаміка. Сатирична комедія «Ревізор» закриє цьогорічний театральний сезон. Прем'єра запланована на початок липня. І хоча до неї ще кілька тижнів, але на виставу вже чекають в інших містах. Зокрема, театральну трупу запросили на гастролі до Сєвєродонецьку та Чернігова. Прекрасно. Інна Листофорова, Андрій Лисенко. Новини на Д1.